засуха у нас, бо що не бачите, що дождів немає. Ставимо фрегати, поливаємо, якось витягуємося. Механізатор Іван Мандзіловський обробляє дисковою бороною поле після збирання врожаю соняшника. Господарство обробляє 1200 гектарів землі. Половину ріллі поливають дощувальними машинами фрегат. Директор каже, облаштовувати систему зрошення почали 7 років тому. Встановили насосну станцію. Після звільнення Снігурівщини восени 2022-го майже рік витратили на відновлення дощувальних машин, що були розбиті внаслідок російських обстрілів. Ми, можна сказати, були на самому нулю. Тобто в цей період йшли дуже активні бойові дії. Доходило, що за 3 години до нас було до 100 прильотів. Ми провели експертизу, рівень збиток у нас величезний. Десь 42 мільйона ми потерпіли збиток. Господарство втратило весь врожай 2022 року. Були повністю знищені зерносховища на току, пошкоджена техніка, зазнали руйнувань будівлі. Під час боїв, каже керівник, допомагали доставляти гуманітарну допомогу та знаряддя бійцям Збройних сил України. Помагали їм з ремонтом їхньої техніки. Вся техніка, яка в нас була, особливо грузовий транспорт, всі участвували в бойових діях. Механізатор Іван Мандзіловський згадує, як рятували польову техніку від російських обстрілів. За все сусіднє село виганяли, виганяємо до соцкладів, які були розбиті. Ззаді стріляють, ми виганяємо, все одно виганяємо їх. Виганяли комбайни, трактора свої, все спасали своє. Директор каже, близько половини складських приміщень відбудували. Можуть зберігати зерно до наступного року, щоб продати за кращою ціною. Врожайність пшениці та ячменю цього року до 40 центнерів з гектара. Соняшник лише починають збирати. Сподіваються на непоганий врожай, принаймні на зрошуваних площах. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.